Доброго дня. До вашої уваги представлена Hyundai Kona 2020 рік випуску. Автомобіль весь в рідній фарбі, без одної царапини, повністю в ідеальному стані. 64 кВт батарея, сок 100%, провірений, все як має бути. Авто в такому сірому металіку. Повністю в ідеальному стані, на максимальній комплектації, на ледовських фарах, передні ксенони, фона електрика, фарні ледовські фонарі, титанові диски, нова резина, повністю в ідеальному стані автомобіль. На мертвих зонах, на дістроніках, на камерах. Йдемо покажемо вам. Дістронік от внизу. Камери. Зарядка автомобіля. Це повністю Європа. Автомобіль без сколів, без царапин. Далі на стані. Всі вікна рідні. Найвизове вікно рідне. Вікна рідні. Диски всі цивенькі, не поцарапані, не подрапані. Дуже в хорошому збереженому стані автомобіль. Так, безключовий доступ. Мертві зони автомобілю. Електровікна. Електрозеркала, складування зеркал, все повністю працює, максимальна музика, криль, багажнику сабвуфер, так, мертві зони, лінії, полоси, вентиляція сидушок, підігрів сидушок, великі монітори на карточку, повністю все в ідеальному стані, проекція на лобове. Вікно, вентиляція, все працює, сидушечки як нові, ніде не пошаровані, не потерті, електросидушки. Так, зараз прийдемо до зали. Це треба. Ззаді, я вражені, що автомобілі ніхто не сидів. Повністю в ідеальному стані, сидушечки як нові, автомобіль теж збережений, ніяких питань по автомобілю немає. Камера бального вигляду, зарядки до автомобіля, все повністю є, присутні, полички, ще є паркопчик. Дуже хороший, мігенький, комфортний автомобіль, який проїжджає до 500 км на одному запасі ходу. Ці сидушечки вони як нові, матові, чистенькі. Ніде нічого не подерте, не пошароване. Ці обшивочки. Так само спереді теж. Електросидушка пасажира. Сидушечки повністю в ідеальному стані. Він теж дуже цікавий, комфортний. На максимальній комплектації. Підігрів руля. Підігрів вентиляції сидушок. Парктроніки, камера заднього вигляду, проекція. Навігація, все в автомобілі присутнє. Повністю все робоче. По автомобілю. Режим їзди. Так. В автомобілі датчик дощу, датчик світла. Все повністю є. Хороший, мігенький, в ідеальному стані автомобіль. Це в рідній фарбі, це потрібно трошки. Дуже хороший, мігенький.
Разі зацікавлений, дзвоніть за номером телефону, який буде вказаний оголошення. Будемо раді відповісти вам на всі запитання. Дзвоніть, звертайтесь.